День вчителя без учнів. Більше ніж 200 дітей у селі Осівці, що на Волині, вже тиждень не ходять на уроки. Їх не пускають батьки на знак протесту. Адже в селі цього року добудували сучасний заклад, проте школярі змушені навчатися в аварійних приміщеннях. Чому не відкривають новозбудований ліцей, знають наші кореспонденти. Навчальні корпуси – це колишні клуні. Їх звели майже 90 років тому. Нині зі стін тут сиплеться штукатурка. Шибки ледь тримаються. Дах прогнив. Так виглядає школа у волинському селі Осівці. Дощ позаливав влітку, ці п'ятна були і раніше, і зараз дощ почнеться, буде текти через все. У таких умовах у цій старій школі досі у три зміни навчаються 235 дітей. На всіх школярів 9 класних кімнат, парти старенькі, стільці обшарпані, на стелі грибок, підлога провалюється. Недавно ввалили світильник, і дитина пробила ногу. В школі десь підлога, яка ж та підлога? Школу ще у 2014 році визнали аварійною. Туалет і спортзала на вулиці, у їдальні грибок. Кухня не працює, їжу дітям привозять із сусіднього села. Подивіться, костеля, все капає. Не дай Боже, де дітей заб'є. І тоді хто буде нести відповідальність? Всі розводять руками. Уже тиждень класи тут порожні. На заняття учнів не пускають батьки. Вимагають, щоб їхні діти ходили до нової школи, яку добудували цього року. Сказали, що на 1 вересня пускайте діток, бо ми мали не пускати діток в школу. Але нам пообіцяли, сказали, давайте пускайте діток на 1 вересня в школу, і ми на день вчителя в жовтні відкриємо школу. Але цього не сталося. Ось вона, довгоочікувана, красива і сучасна триповерхова школа, зведена за 75 мільйонів гривень. До нового навчального року її готували всім селом. Діти ходили, прибирали, окна мили, квіти садили. Вони ждуть, вони надіються, вони нормальні дітки, вони хочуть нормальну школу і нормально вчитися. Так само і вчителі. Вчителі теж ходили, мили окна, всі ждали. У цьому закладі є все. І достатня кількість класів, щоб навчатися в одну зміну. І світла велика спортзала, і простора їдальня ще без столів, але вже з новітньою технікою для харчоблока. Заклад майже готовий приймати дітей, рапортують чиновники. Але його не відкривають, бо ще не розрахувалися з підрядником. Гроші затримала держава, та вони вже в області, переконують у районній адміністрації. Залишилися оформити всі необхідні документи. Підрядник будував наперед, виконував роботи за власні обігові кошти. Скільки на сьогодні йому ще виграв? 21 мільйон. Запевняється, що в межах 2 місяці, тому що акти виконаних робіт будуть оформлятися, ну це трішки процедурно, і перевірки відповідні будуть тоді, відкриється. Та вірити чиновникам батьки більше не хочуть. Кажуть, їхні діти з 1 вересня, за освітянськими звітами, навчаються вже в ліцеї. Тож селяни запевняють, в аварійних клунях діти за парти більше не сядуть. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область.